Отже, шановні слухачі, я сьогодні вам представлю реакцію Судзуки Міяури. Загальні відомості. Каталізована паладіум реакція перехресного сполучення між бороорганічними сполуками та органічними галогенідами та трифлатами забезпечує потужну і загальну методологію створення ЦЦ-зв'язків. Цю реакцію називають сполученням Сузукі-Міяура. Доступність реагентів і м'які умови реакції сприяють універсальності цієї реакції. Реакція Сузукі пропонує кілька додаткових переваг, таких як те, що на неї практично не впливає присутність води. Вона толерантна до широкого спектру функціональних груп, наприклад, альдегідної, і, як правило, протікає регіо- і стереоселективно. Крім того, неорганічний побічний продукт реакції не токсичний і легко виділяється з реакційної суміші, що робить реакцію сполучення придатною не тільки для лабораторій, але й для промислових процесів. Класична реакція Сузукі протікає між арил-галогенідом і арил-бороновою кислотою. За винайдення унікальної реакції Сузукі, самого Сузукі було удостоєно Нобелівською премією. Перейдемо до реагентів. Як нуклеофіл виступають боронова кислота, пінаколати, неопентилгліколіві естери, трифлорборати і мідаборонати. Як електрофіли, частіше за все виступають йодиди, броміди, хлориди вже менш реакційно здатні, флориди зазвичай не використовуються для цієї реакції, а також використовуються трифлати. З приводу основ, розчинників та температури. Реакція потребує присутності порівняно сильних основ – карбонатів, луїв, алкоголятів, калій 3PO4 і навіть в деяких випадках талій-OH. Як розчинники використовують органічні, водноорганічні та навіть водні системи, але переважно застосовується суміш води із спиртами, етерами, такими як діоксан, ТГФ і толуен. Температурний режим проведення процесу переважно варіюється в межах від 60 до 120 градусів Цельсія. Прекаталізатори. Як прекаталізатори, окрім паладієвого комплексу трифенілфосфіну, активності якого в багатьох випадках достатньо, використовують також комплекси DPPF і XFOS. Паладій 0, як вже зазначав Володимир Краплина, достатньо стійкий в умовах реакційної суміші, але віддають перевагу використанню комплексів, адже паладій має бути в гомогенній системі з реакційною сумішю. Дві основні проблеми гомогенного каталізу – розділення та утилізація каталізатора можуть бути вирішені за допомогою двофазного каталізу. Тут каталізатор знаходиться у гідрофільній фазі, в якій органічні продукти не розчинні. Для реалізації цього принципу необхідно було розробити нові ліганди, розчинні в гідрофільних фазах. І це було зроблено. Такі прекаталізатори використовуються в тоннах для найважливіших промислових двофазних процесів. Для досягнення достатньої розчинності лігандів у полярних середовищах, зокрема у воді, в якості замісників зазвичай використовують неорганічні групи. І це от такий каталізатор для двофазного каталізу. Перейдемо до механізму і реакційної здатності. На відміну від більшості інших реакцій, крос-сполучення за участю елементу органічних сполук боронової кислоти або їх естер потребують активації шляхом перетворення на аніонну форму. Ще однією особливістю є наявність стадії лігандного обміну після окиснювального приєднання. Інші етапи процесу є типовими для реакції ЦЦ-сполучення.
Спершу тетраедрична неактивна форма паладієвого прикаталізатору за допомогою окислення перетворюється в плоскоквадратну активну форму паладій 2+. Що значить, далі йде обмін лігандів, активація боронової похідної в аніонний стан і відновне елімінування. Найлегше похідні паладії утворюються з СП, далі СП2, і аж на сам кінець СП3 гібридними субстратами. Це пов'язано з стабільністю карбоніонів. Також зазначення активності при переході від першого до третього стану системи і від четвертого до восьмого. Також присутня побічна реакція бета-гідридного елімінування, якщо в бета-положенні протон. Також на перебіг побічної реакції впливає об'ємність лігандів. Це пояснює обмежене використання алкінілгалогенів. СП2 і СП3 сполучення. Суттєве розширення можливості реакції Сузукі-Міягури пов'язано з розробкою методики СП2 і СП3 сполучення за участі аліфатичних бороорганічних похідних. Ранні досягнення в цій галузі були пов'язані з використанням з цією метою тріалкілборанів, зокрема 9-бора-біциклотри-3-1 нанінних, скорочено 9-BBN похідних. Значним недоліком даного методу є обмежена стійкість тріалкілборанів на повітрі. Іншим більш раннім методом є використання первинних алкілборонових кислот у присутності достатньо активних паладієвих каталізаторів та солей аргентуму або талію. Борні похідні також регулярно використовуються при крос-сполученні у синтезах природних продуктів. Один з елегантних прикладів використовує реакцію Сузукі-сполучення двох ключових фрагментів у даному синтезі, що дає продукт з виходом 84%. Талієва сіль була використана через прискорення трансметилізації. Також наведені продукти реакції при синтезі з аргентом 2О ви можете побачити в таблиці. Недоліком цієї методики є необхідність використання еквімольних кількостей солей важких металів, що є занадто дорогим. Значного прогресу в обговорюванні галузі вдалося досягти завдяки введенню в широку практику алкіл-трифлуорборатів, що на сьогодні є переважною формою бороорганічних сполук аліфатичного ряду. Ці похідні є стійкими, кристалічними, мають чітку стихіометрію і за умов достатньої активності каталізатора дають продукти CC крос-сполучення з високими виходами. Перехресне з'єднання системи СП3 вважається проблематичним через повільну трансметилізацію та конкурентну бета-гідридну побічну реакцію. Використання алкіл-трифлуорборатів, які демонструють відносну стійкість з правильно поєднаним каталізаторною системою, дає можливість зменшити перевагу елімінації бета-гідриду. Наприклад, фармакологічно важливі амінометил, етил та алкоксиметил похідні виявилися придатними нуклеофілами для арилгалогенідів. Загалом ми маємо такі собі далекі від 90% виходи. Використання мідоборонатів. В першу чергу ці похідні застосовуються з метою захисту боронового угрупування через їх визначну стійкість щодо широкого кола перетворень. Більше того, можливою є їх хроматографічна очистка. Також мідоборонати є зручною формою зберігання нестійких боронових кислот, не лише аліфатичних, але й алкінінних та гетероциклічних. При цьому угруповування міда доволі легко знімається в лужному середовищі.
і тому ці похідні можна використовувати для генерування боронових кислот інсіту під час проведення реакції Сузуки-Міягура. Ще однією перевагою мідоборонатів є їх чітко визначена стихіометрія та розчинність у багатьох органічних розчин. І на слайді я продемонстрував синтез за допомогою лише реакції Сузуки-Міяура, такої сполуки Сінехо-Ксантін. Ось і все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Добре. Чи є запитання? Так, ну, в принципі, більш-менш основні речі було сказано. Єдине, що, мабуть, не звернули увагу на те, як працюють трифторборати і мідоборонати, в першу чергу, в чому причина їх, так би мовити, суттєвої переваги, от, в умовах реакції. Партнером, який вступає безпосередньо в реакцію сполучення, в обох випадках є все одно боронова кислота. От, але ці два класи сполук, вони здатні гідролізувати до неї в умовах реакції, в лужних умовах, власне кажучи, але це відбувається контрольовано і фактично, як тільки згенерувалася відповідна боронова кислота, то одразу вона вступає в реакцію. Ну, це дійсно є суттєвим вирішенням проблеми для нестабільних боронових похідних, ну, крім тих переваг, які ще були перераховані. От. Дійсно, там в галузі СП2, СП3 каплінгу досягнуто дуже багато на сьогодні, тобто навіть деякі третинні субстрати були введені успішно, от, як вони просто надзвичайно схильні до бета-елімінування і до бета-гідридного елімінування. От. Воно для... Ну, тобто, зрозуміло, елімінування пришвидшується в реакціях більш розгалужених. Це така сама закономірність, як і в звичайних реакціях заміщення, до яких ми звикли, в принципі, коли які вивчали в минулому семестрі. Серед зауважень, які я хотів би до цього висловити до виступу Вадима, ну, фактично, доповідь була побудована. Воно-то, наче, все виглядає гарно і все нормально, але доповідь була побудована, так би мовити, з двох таких змішаних фрагментів частин. Перша з них бралася з підручника, ну, я навіть спеціально відкрив місцями, тобто там, ну, мабуть, в відсотках так 40, мабуть, доповіді, дослівно просто, дослівно. Ну, мабуть, все-таки старайтеся якось від себе розповідати доповідь, щоб воно своїми словами, тому що коли ви зачитуєте дослівно, воно якось виглядає так собі, не дуже. От. Особливо це було помітно тоді, коли добудовувалися в доповідь моменти, які не стосувалися підручника, тобто з додаткової літератури, і це дуже добре, що це було зроблено, але змінювалося все настільки, що змінювалася навіть термінологія. Те, що я вже робив це зауваження, от фактично, що звертайте увагу на термінологію, яку ви використовуєте, вона є, в принципі, вже потроху усталюється в українській мові. От, ну і коли спочатку ми, обговорюючи механізми, говоримо про реакції переметалювання, а потім називаємо їх трансметаляцією. От, ну, очевидно, що це переклад з англійської безпосередньо відбувався, ну, але все ж таки трошечки тут було недопрацювання, як на мою думку. От, щодо останнього слайду, я ще хотів би по сенсу додати, ну, я маю на увазі перед останній, не там, де посилання, а там, де синтез цей природний, будь ласка, поверни на нього. Да. Ось тут от показана досить цікава ідея, яка була висловлена Мартіном Бурке. Це, здається, він теж американський хімік. От, хоча можу помилятися, можливо, є ТХ все-таки швейцарське. Він висловив думку, що, в принципі, ми можемо досягти для синтезу деяких природних сполук, зокрема у цих полієнових, ідею автоматизації синтезу настільки значною, як у галузі пептидного синтезу. Ну, тобто пептидний синтез на сьогодні, якщо потрібно синтезувати достатньо довгий пептид, то це фактично робить прилад, який називається пептидний синтезатор, в який поступово вводяться
похідні амінокислоти, смог захищення амінокислоти, власне кажучи, реагенти для сполучення, ну, почергово це робиться, ну, і фактично все автоматизовано чи напівавтоматизовано відбувається. Тут фактично схожа ідея, беруться бороорганічні похідні, якраз мідоборонати, в яких присутні додатково альтернативно захищені, фактично, ну, тобто борпін-похідні, які в першу чергу будуть реагувати, або галогеніди можуть бути присутні в самій молекулі. От, і фактично проводиться сполучення, знову ж таки, ну, в напівавтоматизованому режимі проводиться таке сполучення, не наче як амідний каплінг в пептидному синтезі, тут побудовуються зв'язки ЦЦ. От, за тим самим принципом. Ну, і це було реалізовано дійсно, тобто, в принципі, як бачите, з використанням цих от мідоборонатів можна досягти так званого ітеративного синтезу, ну, який в пептидному синтезі був здійснений спочатку, а тепер вже і для реакції ЦЦ сполучення. Добре, на цьому в мене, в принципі, мабуть, все, що я хотів додати, більш-менш основні речі були сказані, ну, а у реакційній здатності, в принципі, проговорювалося в інших доповідях. Тому, якщо нікого нічого не з'явилося, то тоді переходимо до наступної доповіді.